Про ситуацію на Донбасі говорила на засіданні Ради безпеки ООН. Учасники зібрання, крім Росії, звісно, заявили, що заплановані в ОРДЛО так звані вибори є незаконними і такими, що грубо порушують мінські домовленості. Які ще питання розглядали в Нью-Йорку? Дивіться далі. Заплановані на окупованих територіях Донеччини та Луганщини псевдовибори є прямим порушенням мінських домовленостей. 8 країн ЄС в ООН у цьому одностанні. Представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини вкотре закликали Росію припинити підтримку бойовиків. Ми, як держави-члени ЄС, повністю підтримуємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Ми засуджуємо нелегітимні вибори, заплановані на 11 листопада на територіях, непідконтрольних українському уряду. Росія у питанні виборів намагалася довести протилежне. Її постпред навіть зробив спробу запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому терористичної ЛНР. Однак Радбез їй виступити не дозволив. Український представник Володимир Єльченко зазначив, Київ не вестиме переговорів із маріонетками Кремля. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на українській території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів. ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Ми занепокоєні не лише виборами на окупованих територіях, є ще й низка гуманітарних питань, адже тамтешні жителі потерпають від різного роду проблем. І Російська Федерація несе за це відповідальність. Це стосується і Криму, який анексовано незаконно. За інформацією Володимира Єльченка, Росія щороку витрачає близько $1,5 мільярда на підтримку окупаційної влади в ОРДЛО, адже її мета – подальша ескалація конфлікту на Сході. Сергій Ружицький, телеканал «Інтер».